На Московському проспекті від ранку робітники знімають старі колії трамвайних шляхів. На ділянці працює з десяток людей. Старший майстер бригади Євген Варченко розповідає, планують зняти 200 метрів рельсів від площі Героїв Небесної Сотні до вулиці Богдана Хмельницького. Дві робочі зміни, два дні. Ви тільки сьогодні почали? Сьогодні і завтра. Да, починаємо сьогодні і завтра завершимо свою частину. Далі зайдуть інші комунальні служби. Поряд триває ремонт іншої ділянки від гімназійної набережної до площі Героїв Небесної Сотні. Проспект тут перекрили торік у травні. Завершити реконструкцію планували за 4 місяці. Згодом строки перенесли. Остаточну дату не вказали. Як пояснив у грудні заступник мера Євген Водовозов, під землею робітники наштовхнулися на велику кількість старих комунальних мереж, яких не було на жодних кресленнях. Що саме робитимуть зараз, сьогодні посадовець розповів телефоном. А на другому боці цього перехрестя нам потрібно змінити сеті, ну, усі комунікації, які там є, та зробити трамвайний переїзд. Це було неможливо закрити одну момент, одну і другу сторону. Так? Угу. Ми не закривали її взимку і відкрили зараз. Закрили зараз і будемо робити це наш план до першого, ну там, до кінця травня. Загалом реконструкція проспекту продовжується 4-й рік. Ремонт першої ділянки від Майдану Конституції до набережної тривав на 9 місяців довше запланованого. Роботи завершили влітку 19-го. Увесь цей час трамваї 5-го та 6-го маршрутів Московським проспектом не ходять. На маршрутку чекає іноді годинами, та до зупинки йти далеко, розповідає пенсіонерка Ніна Лоцман. Ну, вони щороку ремонтують. Що вони? Одне знімають, інше кладуть. Ніна Середа громадським транспортом користується 2 рази на тиждень, коли треба поїхати на ринок. Звісно, неудобно. Звичайно, незручно. На ринок незручно їхати. Та ще й з таким транспортом. Але нічого, буде все добре, коли-небудь зроблять. Зроблять, коли-небудь зроблять. Нині закриті ділянки можна об'їхати прилеглими вулицями. Нові затори через це прогнозує водій Олексій Зіпалов. Тут звичайна пробка. Тут зазвичай затор був завжди. Яка різниця? Тому об'їду зараз. Не спізнюєтеся через це? Та ні, запас часу у мене є. Загалом реконструкція проспекту від Майдану Конституції до вулиці Богдана Хмельницького коштуватиме місту понад 145 мільйонів гривень. Така сума вказана у тендері на сайті «Прозоро». Строк завершення робіт – грудень наступного року. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.